До нашої студії завітав Артем Свистун і хочеться з радістю сказати і представити вас як директора художнього керівника Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру. Вітаємо вас з новим призначенням. Доброго ранку. Впродовж півроку проходили судові засідання, вас призначали, потім знову це відкладали. Хотілося б дізнатися, нарешті, все ж таки ви директор, художній керівник російського драматичного театру. Ну, добро вас торжествовало, і дійсно сила закону, і дуже приємно, що в нашому місті, в нашій області, зберігається верховенство права. Це ми бачили на сесії обласного совету 27 апреля. Ми знаємо, що до 18 октября 2016 года состоялся финал конкурса, на котором я получил победу. 6 голосов было отдано за мою кандидатуру, 3 за экс-директора. И на той момент усі ваші прихильники радісно сказали: так, да, нарешті, все, да. Але ні. Да, и вот спустя уже полгода проходили судовые процессы, закончились 24 марта 2017 года был судебный процесс, о котором было решение о том, что не отменить результаты распоряжения на тот момент исполняющей обязанности главы областной администрации Боня. И, соответственно, это дает основание на право заключения контракта на 5 лет. И, соответственно, я прошел все депутатские комиссии. Депутатский корпус вынес это на сессию облсовета 27 числа. 38 голосов депутатов проголосовали за мое назначение. И с 28 апреля я уже непосредственно выполняю свои обязанности как директор, художественный руководитель. Хотелось бы також дізнатися, чому виникла така ситуація, що впродовж півроку, начебто вже все вирішено, голосування пройшли, у конкурсі виграли, але призначення все немає і нема. Ну, хочу сказать, что это действительно связано прежде всего с законодательными документами, то, что управление культуры подавало на облгосадміністрацію подання щодо призначення, але є така процедура, зараз що вирішується це питання на сесії обласної ради, і винесена сесія обласної ради вирішила призначити. І 28-го мене було представлено на перед трудовим колективом начальником управління культури, і зараз йде така колізія передачі документів, передачі повноважень, і дуже приємно, що є однодумці, і багато ми, на жаль, бачили в засобах масової інформації дуже прикрий такий стан саме творчого складу колективу, але завжди якась сторона задовільна цими змінами, а якась ні. Ну, 20 років екс-директор виконував свої обов'язки, але час йде вперед, і більшість колективу в штатному режимі на сьогоднішній день йде працювання над виставами, які ми знаємо за афішою нашого театру. І у нас готується закриття, вже закриття сезону театрального на початку червня. І ми будемо, згідно моєї конкурсної програми, яку я захищав на конкурсній комісії, будемо виконувати вже, час пройшов, вже півроку вже, як повинно було виконувати ці обов'язки. Але я думаю, що восени відкриється новий театральний сезон. Заявлена школа театрального мистецтва відбудеться на кінці червня, і перед відпусткою, згідно закону, з кожним членом трудового колективу буде, згідно закону України, конкурсної контрактної форми, буде заключено контракт. Контракт призначення на ту чи іншу посаду. Первое мое основание, которое в работе, я хочу привести все в межах повноважений законных рамок. Это то, что нужно привести, штатное расписание, порядок, привести посудовые обовязки, согласно того, что законодательное верховенство права должно быть прежде всего в деятельности. Попрацювати є над чим. Да, да, есть. И ремонт фасада, мы все знаем, что это первоочередные правила аварийного состояния крыльца, который находится. Это обеспечение технической работы, службы, творческой. Ну вот полностью, как связано с моей программой, я думаю, что мы еще с вами встретимся накануне закрытия театрального сезона. Мы проведем индивидуальные творческие встречи, мы проведем пресс-конференцию, и в новой команде, в новом составе вы увидите перспективу развития этого коллектива на ближайшее будущее. Зараз, слухаючи вас, розумію, не дивлячись на такий бурен шлях до цієї посади, зараз у вас все так тихо, мирно проходить, не наче все по плану, і ніякий форс-мажор не може вас вибити з колії. Дивіться, керівник повинен надавати приклад, і повинен все буде спокійно, рівноважено,
чітко всі дії повинні відбуватися згідно закону, регламенту. І як керівник я йшов до цієї посади, я розумів відповідальність, перш за все, відповідальність як адміністратор, як хазяйственника, да, говорять такою фразою директор. Вот. Ну і, звісно ж, я прийшов для того, щоб созидати, сохраняти історію і розвивати цей вид, це театральне іскусство в нашій області. Хотілося б зараз в одній, можливо, дві тези. Як ви плануєте свою роботу? Під яким лозунгом, під яким слоганом? Ну, театр, перш за все, для глядача. І все, що необхідно створювати, весь продукт, який ми створюємо, це для глядача. Головний в театрі – це глядач. І от за наших дуже прихильників театрального мистецтва хочу запевнити, що театр збереже свою повноту, саме палітру, і відновиться класичний репертуар театру, відновиться сучасна п'єса. Восени започаткована буде мала сцена відкриття малої сцени, арт-театрального центру, якщо за це заплановано. І вже наприкінці червня, буквально вчора, підтвердили свою участь Центр драматичного мистецтва «Клермон-Ферран», а це Жан і Жаке, які проводять майстер-класи. Йонас Бузіляускас вже коли ж приїжджати до Миколаєва, він теж приїде, і буде така театральна школа для творчого складу, проведення майстер-класів і проведення до ладу саме сучасного театрального мистецтва, щоб ми розуміли. Приємно від вас чути, що театр таки буде працювати на свого глядача, будете оновлювати репертуар, взагалі робити перезавантаження усієї роботи, знову ж таки, усієї нашої творчої групи. Вітаємо вас з новим призначенням, бажаємо сил, натхнення, наснаги. І, як ви вже обіцяли, наприкінці закриття сезону будемо чекати у гості для того, щоб дізнатися, що ж таки змінилося і чим можете похвалитися в нашому ефірі. Дякую. Нагадую нашим телеглядачам, що до студії «Нового дня» завітав Артем Свистун, директор, художній керівник Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру.